ось такий от центр, це календар Майя, навколо якого і закрутилася ця вся історія, починаючи з первісних людей, закінчуючи от древніми цивілізаціями і, звичайно, трипіллям, яке ми не могли не згадати. Дуже важливо навіть те, що, ну, от що таке малюнки на скельні, малюнки первісних людей. Здавалося б, нічого особливого, правда? А як важко зрозуміти, правда, наскільки вони, не маючи нічого, як вони здогадалися собі, от якось прокинулися зранку і зрозуміли, що їм потрібно лишити щось своїм нащадкам. І ось вони лишили. І потім так лишали усі інші, і так, в принципі, зародилося мистецтво. Мистецтво, яке набуло зовсім іншого сенсу, але лишилося все одно таким духовним надбанням людства. Я сподіваюся, що вам усім сподобається наша виставка. Ну, і що ви будете також сюди приходити, проводити своїх друзів. Ну, і ми будемо розвиватися разом з вами, і буквально через якийсь час у нас буде наступна виставка, уже, наприклад, якогось іншого культурного простору, прошарку, і ми зробимо її разом з вами.